азбука, це теж кунг-фу. Кріпотура буде в таких місцях, про які я навіть ще не знала. Це є на все життя, до самої смерті. Наступити на ногу, це теж кунг-фу. Це не закінчиться ніколи, Алла. Це перший удар, спати. Ми ходимо колядувати до всіх, хто нас кличе. Лапа леопарда! Наші тренування закінчуються тоді, коли ми помираємо. Ставити до суперника отак до людини. То це вже буде. Ти викликаєш на бій. Я викликаю на бій. Сьогодні буде кунг-фу. Яке тут утворюється, символізує всіх людей, що всі брати, хто практикує бої мистецтво. Всі люди. Клас. Це дуже... І вислів, що всі люди, всі, ну, бійці кунг-фу, всі брати. Це один з п'яти найбільших стилів півдня Китаю, який розвивався. І зараз він є одним з найпопулярніших стилів за межами Китаю, не лише в Китаї. Наша школа існує, асоціація існує 6, то вже 7-й рік пішов у Львові і взагалі в Україні, так як ми єдині. Я з дитинства практикую бойові мистецтва, мабуть, з 7 років з братом практикували разом бойові мистецтва. І з 10 років я почав займатися, власне, саме ушу кунг-фу таким напрямком. Ну і так сталося, що доля звела мене з моїм сіфу, з моїм вчителем, мабуть, в 2011 році. І так ми познайомилися, і в 2014 році я вже був в Гонконгу і вивчав бойове мистецтво, власне, став байсі прямим послідовником свого вчителя. І почав, власне, практикувати лам гар хон кюн, саме цей напрямок кунг-фу. Cat wash the face, horse step, flow. Кіт мулає лице. Love is all love, I need your help. Що завтра в мене кріпотура буде в таких місцях, про які я навіть ще не знала. Напишу в коментарях, там поділіться враженням. І знову встала в положення руки в сторону. Давай, раз. Ще раз. Міняємо стойку. Координація, пам'ятайте. Кунг-фу то є координація. Хунгар переважно, це є удар лівим той, удар в пах ногою, це є джетгьок, удар в коліно, перебуваючи, і це є чонцингьок, удар, перебуваючи в серце, це є або п'ятка, або носок. Переважно це є удар в п'ятку, в груди. В обличчя, ну і рідше використовується вантон той, удар ногою з боку. В традиційних стилях рідко коли машуть високо ногами. Якщо в спорті використовуються переважно кулаки, то в бойових мистецтвах використовуються інші типи кисті для враження. Для того, щоб фішку зробити, так, удар, фуджао, захват. Він йде за ліктичні вузли, удар, так, палець боку, це теж кунг-фу. Наступити на ногу, це теж кунг-фу. Оскільки арсенал в хунгар досить великий, що руками, що ногами, є і больові, є і підбиви кітки. Основа всього хунгар – це є сейпінма. Сейпінма – це є позиція чотирьох рівнів. Раз, два, три, чотири. Ят, і сам, си. Тоді ми осідаємо вниз. Колінка не вивалюється за стопи. Колінка прямо. Музика.
Звичайний самсін. Раз, два, три. І зразу другу руку. Раз, два, три. Що таке дасамсін? Удар трьох зірок. Це для укріплення ваших передпліч. Хунгар – стиль, відомий залізними передпліччями. Кіт кюсао. Залізні мусти. Це називається міст кюсао, рука міст. Тобто вона з'єднує кулак і повністю весь ланцюжок передачі імпульсу сили. Два. Живіт. Два. Все, відпрацьовуємо. Багато є форм, де ви статично приймаєте позицію сейпінма і виконуєте низку руків лише з цієї позиції. Ця позиція, якщо чесно. Щоб почати, треба вже підставити в цій позиції, і це жаль важко. Коли в старі часи 6 місяців тільки практикували позицію, а тоді переходило до прямого удару то. Я думаю, що якраз півроку це оптимально, щоб стояти тут і ти відчував себе нормально. Зараз ми попробуємо зробити наступну штуку. Боковий удар, захват за руку, боковий удар кулаком, удар ногою в пах і удар в стрибку з ударом чапчой проникаючи. Комбінація. Комбінація. Виглядати вона буде так. Раз, два, три, чотири. Леопарда. А як вона б'ється? В пах. Жорстко? Так. Жорстко. Я завжди кажу, кунг-фу не Олімпійські ігри. Мала площа, м'яка тканина, удар дуже проникаючий і травматичний. Хунгар використовується техніка п'яти звірів. І це є хучао лапа тигра, це є сінькюн форма змії, це є хокчой журавель, це є паочой леопард, це є лунгін форма дракона. І кожна з тих форм має свою дистанцію і свої примінення. Вище ногу. Вище, вище. Наш спис попереду. Давай вище ногу. І спис. Один. Два. Три. Чотири. Ти бачиш? Ти бачиш? Давай п'ять. На трійку, але є. То мій спис, то спис для тренування. Оце є бойовий спис. Техніка списи, списи є різні. В даному кунг-фу використовують списи, які на твердому руків'я, вони як піка, вони не гнуться, вони важкі. В мене зараз в правій руці мій спис, яким я тренуюся, він трошки є важкий, спробую його потримати. Відчуваєте? Так, це є зброя, якщо ти, наприклад, зробиш отакий рух, ти не втримаєш, можливо, втримаєш його, а можливо... Попробуй, давай поміняємося. Давай. Це буде для тебе, це буде для мене спис. Відвід, укол. І можна робити і на місці, і з кроком, і з відходом, і з проворотом.
Все, так. Да. Це все, що колиш мене. Тому що цей відбив, відбив і укол. Пробуй. Зніми, будь ласка, рукавиці. Я зараз поясню наочно, чому ви вдягаєте рукавиці. Тому що той кулак вони набиваються. Якщо ви набитим кулаком отримаєте обличчя, для бою це дуже добре. Но для спарингу, для навику, щоб ви не лягали після першого удару спати, ви використовуєте перчатки. Ми б'ємося в змаганнях по кікбоксу, тайський бокс і всяке прохідне. Де хочете, там і б'єтеся. Ну, ми курятники, ми ходимо колядувати до всіх, хто нас кличе. Бійці кунг-фу не бояться поєдинків, бо в поєдинках вони знаходять свої слабі сторони і перетворюють їх згодом в сильні. Готовність 10 секунд. Справжня вулична драма. О, Господи. На науковій це розумієш, таке це відбувається. Попота на науковій вона така. Приготувалися, привітання один одному. І бей, тише, почали. Після цього поєдинку мене аж сльози на очах виступили, якщо чесно. Хотілося розплакатися. Не знаю. Тут, тут на кунг-фу вчать як спортивної складової, якщо ви хочете просто змагатись, так і складової такої вуличної, справжньої бійки. Бійки не в вакуумі, коли ти просто тренуєш удари і все. Тут є як моделювання реальної ситуації, коли ти хочеш оборонятися, хочеш відчувати своє тіло. І в кунг-фу дуже мало складової там ударів, фізики і набагато більше філософії. Ну, щоб ти розуміла, то, що ти сьогодні пережила, це є на все життя, до самої смерті. Розумієш? Це не... Це не закінчиться ніколи, Алла. Це не закінчиться ніколи. Це наші тренування закінчуються тоді, коли ми помираємо. Все життя це практикувати, оце і наша справжня наша дорога.